Любах, ну. Там на ней американские горки. Что это было? Дорога? Камера зависла. Ну, я з міста Ужгород, одружений, є двоє дітей, які на даний момент виїхали за кордон, вони зараз навчаються в одній зі шкіл в Англії. Я в частину в ЧОПі прийшов, і мені в частині, в той же день, коли я прибув, тобто мені, я в 9-й був в частині, а вже в 4-й я вже був, мені вже і форму видали, все. Тобто до 16-ї години я вже був, в принципі, тут в підрозділі. Тобто мене сюди одразу відправили, на, ну, скажімо так, сюди, де ми зараз знаходимося. Ті, що були зі мною, це всі були або добровольці, або ті, що служили, ну, зі мною, що служили, колись проходили службу. Або конкретно зі мною, або паралельно, ну, в сусідніх підрозділах. Ну, тобто фактично всі з прикордонної служби поїхали на навчання всім підрозділам, як звідси. Далі ми поїхали на білорусько-російський кордон. Ми там пробули десь 3 місяці. І далі звідти ми виїхали там Слов'янськ, Лиман в тому напрямку і далі поїхали в Бахмут. Ну, ми так переїжджали. Ось додивіться, Льошка. Дивіться, як покосило дерева. Тут наших пацанів хуярили мінометами. Димон, привіт. Ромео. І там, ну, постійно були штурми, постійно було, скажімо так, їхні прориви, наші десь прориви були, тобто, але там, ну, такого не було, що там було спокійно. Тобто, у нас було, я пам'ятаю, в Бахмуті ми коли були, там один раз було тихо, це так трохи странно було, це було в обід, і у нас з 12 по 2 годину був обмін полоненими, і тоді нічого не стріляло. То єдиний випадок було, що там 2 години, ну, не було нічого, ніяких вибухів, ніяких взривів, такого не було. Ні, так Бахмут виконує свою роботу. Ну, це в Бахмуті, ну, в принципі, там вони досить такі серйозні сили там тратять. Тобто там воно все, я думаю, це, я думаю, заплановано було так. Тобто їх, да, вони туди заходять, тобто групами їх постійно знищують, вони все одно заходять. Там постійно прилітають, там не було такого, що щось не прилітає. Ми навіть коли тільки перший день ми заїхали, ще нікого не було, бо ми були в передових групах. Заїхали, і тобто, ми тільки прийшли, і то постійно. Ми заходимо в якийсь будинок, там дивимося, чи там є підвал, ну, там, що нам показували, бо там ми познайомилися з квартальною, ну, я не знаю, просто як пояснити, це ну, хто завідує, припустим, кварталом якийсь. Вона нам показувала будинки, ми тільки чуємо, тільки подивилися той будинок, вибили, на другий день проходимо, його немає. Там просто замість нього яма така, ну, типу, зрівняна з землею. Тут міномет упав, там он до міномет упав, тут навіть стовба знесла, дивіться уважно. І то що там, блядь? Так, забираємо 300-тик, блядь. Найважче. Ну, відправляти людей, скажімо так, відправляти людей, коли вони виходили, скажімо так, на нульові позиції, і знати, що не всіх з них повернуться. Втрати? Ну, втрати завжди погано сприймаються. Ну, тобто, ніхто не... Ну, важко, бо це люди, в принципі, якими ви там служили, тобто, ви їх знаєте, і тому, ну, це дуже важко. Ну, і так само важко далі спілкуватися з рідними, тобто, пояснювати їм цю всю ситуацію, як це сталося. Тому, ну, скажімо так, на що цього дуже важко. Ну, потрібно просто всіх вислухати. Ну, вислухати там різні, знаєте, ну, знаєте, як у нас така є, що якщо там начальник завжди винуватий. Тобто, ну, що би там не сталося, тобто, до цього треба бути готовим, що там люба якась ситуація, там, не знаю, не буде їсти, там їсти буде погано, все одно буде хто винуватий, начальник винуватий. Ну, хоч він до цього взагалі відношення не має, але типу, по-любому він буде винуватий. Просто в зумі дати. Не. Ну, нема сенсу такі дрони відправляти вперед, бо він не повернеться. Ну, так, да, дрони дуже, скажімо так, допомагають. Ну, тобто, ви, ну, це, в принципі, все видно. Не знаю, ну, дрони — це дуже, типу, скажімо так, хороша штука. Ну, дуже багато чого допомагає. Ну, не лише дрони. Дрони, тепловізори, нічники, там, не знаю, якась оптика. Це, в принципі, все допомагає. Це, ну, ясно, що раніше там, не знаю, вночі, тобто фактично нічого не було видно. Да? Зараз вночі краще видно буває, ніж в день. Тобто, ну, чи тими же дронами, чи нічниками, тобто без нього зараз дуже важко. Тобто,
Найважчі, я навіть не знаю, які там у нас найважчі були етапи. Постійно, просто коли приїжджаємо в нове місце, там постійно нові виклики, нові ситуації. І це треба там, не знаю, тиждень часу. Ну там тиждень буває таке, що пролітає за секунду. Там от ми приїжджаємо на якесь нове місце, і там за тиждень дуже багато різних ситуацій. Що ви за тиждень часу, навіть можете не зуміти, як тиждень пройшов, там, чи два тижні. Тобто у вас постійно воно таке, якісь нова інформація, нове, то треба щось туди поїхати, те зробити. І тобто воно фактично там тиждень-два, от коли приїжджаємо на нове місце, взагалі його немає. Саме довше йдуть дні, це коли ми знаємо, що у нас ротація має знімати, от тоді довго йде. А коли прибуваємо на нове місце, у нас такого немає. Це якась яма, знаєш.